Погана видимість у сутінках та вночі, туманна погода, брак освітлення – одні з причин аварій на дорогах. А відсутність світлоповертальних елементів у пішоходів та велосипедистів – загроза для всіх учасників дорожнього руху. Обов'язково потрібно. У нас у дітей у всіх є. Накидочки такі, і наклеєчки є такі, на брілочки, на рюкзачки. У темну пору треба світло одягати. Тому що не видно у темну пору доби, не видно їх. Обов'язково треба. Чесно говоря, дуже погано їх видно. Якщо ходять в такі темні одежі, як їх взагалі не видно. Так треба, звісно, носити, як не треба. Чому? Ну як чому? Щоб водії бачили пішоходів, велосипедистів. Все, щоб бачили. Якщо немає світлових оцих, так не видно, звісно, що не видно. Ну і на самокатах би не їздили би по дорогах, було б взагалі супер. Тільки за останні кілька днів дві нічні аварії і, як наслідок, троє травмованих і один загиблий. А ціна питання – світлоповертальні елементи, які точно дешевші, ніж людське життя. Поліціянти вкотре звертаються до учасників дорожнього руху. Ми закликаємо усіх позначити себе на дорозі, особливо тих, хто пішки пересувається вулицями, особливо тих, хто на велосипедах і без світлоповертаючих елементів. Звісно, в першу чергу йдеться також про дітей та підлітків, про молодь, тому що вони не розуміють, що уникнути травматизму можна, діючи превентивно. Тобто водій, який їде у темну пору доби ввечері або вночі, набагато на більшій відстані помітить того ж пішохода або велосипедиста, якщо він використовує світлоповертаючий елемент. Тобто це можуть бути пластикові світлоповертаючі елементи, які кріпляться на велосипед, на самокат, на будь-який інший засіб пересування. Це можуть бути для дітей флікери, це можуть бути смужки, це можуть бути світлоповертаючі браслети, це можуть бути світлодіодні брелоки. Тобто величезна кількість і величезна наявність цих речей є у вільному доступі, у продажу, тому ми закликаємо усіх користуватися цим, адже це зменшить травматизм і зменшить вірогідність виникнення дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. Зважаючи на енергетичну ситуацію в країні, у всіх регіонах і в тому числі в Закарпатті, проводяться тимчасові відключення електроенергії для збереження енергосистеми. Тому зараз актуально як ніколи, аби світлоповертальні елементи стали частиною одягу.